Повернувшись на Одещину із зони АТО, військовослужбовці 28-ї окремої механізованої бригади зосередились на відновленні штатної бойової техніки та озброєння. Після повернення з зони АТО треба було техніку встановити, так як за 2,5 роки не було ні інструментів, ні деталі, ні запчасті, нічого не було. І помити за 2,5 роки, привезти техніку. Тому наша техніка вже встановлена, покрашена, бойової готовності готова. І в будь-який момент ми можемо виїхати в зону АТО. До ремонту залучається максимальна кількість особового складу. Проте найбільше роботи у фахівців ремонтних підрозділів автомобільної та бронетанкової служби бригади. Розслаблятися не приходиться, часу мало. Постійно, кожну хвилину використовуємо для відновлення техніки і боєготовності частини. Ремонту багато, тому ремонтуємо техніку, і інші матеріальні засоби. Іноді складається враження, що в пункті постійної дислокації є можливість і розслабитись, і побайдикувати, але це не так. Коли з'являється вільна хвилина, то вона використовується бійцями наших підрозділів тільки задля того, щоб знову стати до строю. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мосейченко, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.